Привіт, любі друзі! Я була у відпустці в Німеччині. Ось показую вам, які на вулиці клумби стоять вже. Бачите, нарцисики такі гарні. Примули, такі міні-тюльпанчики. Загалом все те саме, що і в нас тут є, але чомусь в них тепліше. В зоопарку вже все квітує, хоч вони північніше нас. Дівчата, покажу, як мають цвісти ранункулюси тут в Європі продаються. Ось такі красиві, бордові. Ось такі. Ось такі. Ось такі. По 2 євро вони, 2,20. Ось такі квіточки є. Це не знаю, як називається. Це в Кауфланді. На вході тут земля. Де? Я не знаю. Я квіточку на полу підняла. Піде квіточку на полу була. Скоро мама. Дівчата, дивіться, яке чудо. Поставила насіння на пророщування, поїхала у відпустку на тиждень. А у мене вже тут ці перчики виросли. Я вже не знаю, що робити. Зразу в стаканчик пересаджувати. Чи що? Здоровенні просто. Ось такий сорт. Треба щось з цим робити. Так, дівчата, оранка в нас почалася, і хлопці, не тільки дівчата. Ми тут викопали суниці, бо вони були посаджені прямо посеред городу. Ось сунички, зараз десь їх пересажу. І викопали цибулю зелену, це та, що в нас пережила затоплення. От. І ми її викопали, чого ж її переорювати, правильно? Ну, тут лаванда, він не буде доорювати. Тут у нас така зона. А тут тюльпанчики мої, очітки, зараз все буду стригти, доглядати, обкопувати. Тюльпанів, до речі, небагато. Цей рік, пару штучок, є білі, піоновидні, і цибуля батун. Вибачте, може за звук, ось зелена, сама багаторічна, вилізла. Ну що, любі друзі? Так. Тут у нас роз'їздились машини, я вам покажу. Зорали ми, взагалі, город. Я така щаслива і рада, що цей сезон я теж буду щось саджати. Ще й ми зорали город, не треба нічого копати. Дуже я рада. Є в нас такі, тут через те, що кущі, ми тут не грали. І щоб ходити не покопано. І не до кінця. Нам вистачить, щоб задоволення отримати від грядок. Що ж, ось моя ожина. Зараз її буду сікатором. Взяла сікатор. Стригти. Також в мене велика радість. Проросла цей рік перший раз. Мій бузок проріс. Сірень. Да? Фокус. Ось будуть вже перші букетики. Побачимо цей рік, як вона цвіте. Сорт називається карамель. Оця гілочка суха, я її зрізаю. Ось лівою рукою не можу. Слухайте, а там вона, до речі, не... О, вона зелена. Я не буду повністю зрізати. Я думала, вона суха. Зелена серединка. А тут квіточки. Бачите? Лаванда. Загинула вишня в мене. Оця, ну, через траву нема фокуса. Оце деревце загинуло в мене. І це сунички викопані, зараз будемо їх садити. І черешня загинула, естественно. Вона не буде з ним. Вона вже суха. Дуже гарна абрикоска вийшла. Супер. Абрикоски будуть рости, надіюсь. Це вона двохлітка вже в мене. Була той рік просто палка.
і виросли от почечки, гілочки, бачите? Поки що не формую і нічого не роблю. От, от так хіба що. Оці колючки пообрізаю. І все. Так мені радісно, що взагалі якби вона вижила, ця абрикоса. І... Бо вишня, черешня загинули, а і от груша, конференція. Дуже багато заклала, фокусуйся, цих. Багато заклала почок. То я дуже рада. Ну, ви б поняли, да? Не фокусується. Будуть гілочки. І яблунька, білий налив, теж розростається. Клас. Я тільки що погребла клубнику нашу. Тут було сухого багато, воно там на компостній ямі вже. А тут я її загребла. Сипати – це велика робота. То хоча б загребла, і коли бур'ян вищий буде, я його вирву. Бо бур'яну повно. І це треба було формувати рядки, я не формувала. Отак от. Така клубника десь буде, щось там дзьобнем, разочок. Ми ж, знаєте, не для сильного урожаю, а так для себе. Помідорки посадити, якісь огірочки. Це багаторічна цибуля батун. Її просипаю, взрихлю, прополю і будемо їсти цю цибульку зелену на пару. Отак от. Коротше, що ми робимо? Ваня мій робить рівну лінію тут, скопує. Тут буде картопля і взагалі те, що не так часто треба поливати, а те, що ближче туди, буде те, що треба часто поливати. Також я вирішила тут посадити суниці і зараз зроблю таку клумбу з дошок для них, щоб... Ну, зробила симпатична грядка, і я її замульчу, і будуть сонечки. Отут вони. Цю ділянку не скопаю, бо тут, мабуть, посажу, посію квіти. Поки що, хай поки стоїть. От там буде картопля і багато моркви у нас. Любі друзі, промежуточний результат нашої праці. Сьогодні ми, як завжди, як приголомшливі, починаємо. Працювати не можемо зупинитись. Ось таку грядочку ми зробили. Суничка, суничка, суничка. А останніх три – полуничка. Ось. Тому що суниць не вистачило. В три рядочки. Я задоволена, бо збоку це виглядає дуже гарно і по-хазяйськи. Ось так от. Дуже симпатично. Мені подобається. Друзі, поки не темно, розкажу, що ми тут посадили півсіточки такої маленької картоплі. Це вийшло три рядки, ось ці такі горбиками, і шість штучок. Далі бурячок. Я вже так не сильно рівно, але стараюсь. Далі, отам, де в нас брили поперекидались, цілина. Там я засажу гарбузами, щоб сильно там не здоров'я не вгроблювати. Ось. А тут уже де пророблена земля, ми посадимо вже грядки, там огірки, помідори, кавуни. Ось так. Ось тут зараз я хочу посіяти зелень, кріп, петрушку, салат, редьку, руколу, навірно, якщо встигну. І далі на сьогодні все, бо втомились. На цю грядочку свою з цибулею не можу надивитись. Тут поки безлад, ми інструменти тут всякі розкидали. Ось, зараз все поприбираємо. І на сьогодні, мабуть, буде все, бо втомились трохи. Тут буряки. Ось, досіваю ось цієї пачки. Мені вистачило на дуже багато циліндра. Буряк з Аврори, здається. Да, минулий рік купляла. Ось. То оце вже три рядка буде. І, мабуть, буде чотири таких здоровенних рядка.
цього бурячка. І все. Так, хоч уже темно. Повністю темно. Але ми посіяли багато грядок тут. В основному зелень, редиска, салат, шпинат, цибулі три рядочки потикала. Я задоволена собою, петрушка і кріп. Їдемо додому.